Питання про легітимність виборів в РФ піднімав Пар'є Україна. Фігуранти кремлівського списку скаржаться на проблему у бізнесі. Запуску Falcon Heavy від SpaceX допомагав український Руслан. Ці та інші події просто зараз у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. 4 українських бійців поранено на сході країни. Кількість ворожих обстрілів збільшилася майже втричі до 14 за минулу добу. Окупанти і надалі ведуть вогонь із важкої зброї. Зі 120-міліметрових мінометів обстрілювали Троїцьке і Новозванівку на Луганському напрямі, а також Лебединське у Приазов'ї. Сьогодні на сході 3 обстріли, усі на Луганщині. Ворог знову вдарив із мінометів. За інформацією штабу АТО, жоден боєць під час цих атак не постраждав. На західних околицях Донецька обстрілів із великого калібру останніми днями не чути, але бійцям постійно докучають ворожі снайпери. На передових позиціях армійців у Красногорівці побував Ігор Левинок. Передові позиції українських військових поблизу Красногорівки. Солдати користуються тимчасовим затишшям, заготовляють дрова і слухають радіо бойовиків. Вооружені сили України в проміжку між мартом і іюнем планують почати нову війну в Донбасі. Наступлення на Донецьку і Луганську народні республіки буде почати з 4 направлень. Українські бійці кажуть, уже який день один із денерівських ватажків Басурін поширює жахачки про наступ українських військ. Наші цю новину сприймають з гумором, хоча твердять, готові до всього. Посміялись та ха-ха, да. Ну, а що? Як для мене, я вже давно за. Ворог на цій ділянці фронту трохи притих, принаймні важке озброєння не застосовує. АГС, СПГ. Ну і 2 снайпери наблюдали. Один біля Муравейника, один повіше по цього. Бійці кажуть, снайпери супротивника надто дошкуляють. Часто вони відкривають вогонь з ось цієї будівлі. Над нею тріпотить прапор псевдореспубліки. Ну, там буває, снайпер сидить. Краще не висуватися. Місця розташування ворожих вогневих точок допомагає визначати Джоні. Так наші солдати назвали опудало над бруствером. Джоні вже добряча дісталося. Нього. Та вночі вони поки місць так не сильно працюють, а в основному то по дню. Бійці стверджують, окупанти активізуються. Ночами чути гуркіт техніки. Я б не сказав, що так дуже рядом, але був так. Ночі неодноразово чули звук танка. А в день по кілька разів над українськими позиціями пролітають ось такі ворожі безпілотники-розвідники. Визначають, де позиції, дивляться. Ну а потім, як після перемир'я, можуть прямою наводкою, прямо знають, де, куди. Але українські солдати запевняють, загарбники отримують гідну відсіч. Більшість військових тут з досвідом, за плечима тяжкі бої на Світлодарській дузі. Хто з мечом прийде, меча й помре. Колектив гарний, хлопці чудові, тобто умови нормально, я не жалуюсь ні на забезпечення, ні на кормежку, нічого. Мені все добре. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв, новини телеканал Інтер. На Донеччині 3 дітей постраждали від вибуху невідомого предмета. Як повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський, це сталося напередодні ввечері у Красногорівці. Діти 3, 9 та 14 років гралися з предметом, який знайшли на вулиці. Якоїсь миті він вибухнув. Молодші одержали складні травми, їм повідривало пальці та пошкодило внутрішні органи. Старша дівчинка зазнала легких осколкових поранень. І зараз усі троє постраждалих у лікарні. Для їхнього порятунку прибув дитячий хірург із Дніпра. Українець намагався провести пристрій для майнінгу криптовалют до окупованого Донецька. Напередодні на КПВВ Новотроїцькому прикордонники виявили у багажнику однієї з автівок апарат вартістю понад 100 тисяч гривень. І водія, і обладнання для добування біткоїнів та іншої криптовалюти передали до Державної фіскальної служби. Фігуранти кремлівського списку вже зіткнулися з першими проблемами. Про це повідомило видання Bloomberg. Попри те, що документ не санкційний і не накладає жодних обмежень на тих, хто в ньому згаданий, деякі його фігуранти вже зустрілися з першими складнощами. На умовах анонімності один із російських олігархів поскаржився, боїться, що наявність його імені в переліку стане на заваді важливій бізнес-угоді.
Інший можновладець нарікає, що присутність у списку шкодить його діловій репутації. І нагадаю, так званий кремлівський список Міністерства фінансів США оприлюднило наприкінці січня. У ньому 210 осіб, серед інших члени уряду Росії, найближче оточення Путіна, політики та олігархи. Українська делегація у ПАРЄ підніме питання нелегітимності виборів у Росії. Про це заявила перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Напередодні голосування в окупованому Криму відбувається насильницька паспортизація громадян України, щоб змусити їх голосувати на нелегітимних виборах. Неможливо обирати президента Росії на українській території, заявила Геращенко. Як відомо, президентські вибори в Росії відбудуться 18 березня, у четверту річницю анексії Криму. За даними ЗМІ, Путін може проголосувати на одній з дільниць Севастополя. Як зазначає видання «Комерсант», для його голосування підбирають такий регіон, де можуть виникнути проблеми з явкою. Антикорупційний суд відкладається. Нардепи можуть узятися за відповідний законопроект не раніше наступного пленарного тижня. Це прогнозують самі парламентарії. Документ досі не додано до порядку денного. Спікер обіцяв зробити це вчора, але цього не відбулося. Сьогодні у кулуарах обранці зізналися, не вистачає голосів. І пояснили, частина депутатів поїхала до американського президента Трампа. Без включення до порядку денного документ не можуть розглядати і в профільних комітетах. Андрій Парубій вже закрив сьогоднішнє засідання достроково через брак депутатських голосів. Можемо їх проводити через комітети, доводити до сесійної зали, але якщо тут немає 226 голосів, ми не можемо проголосувати. Наступного сесійного тижня це без варіантів, всі законопроекти будуть включені, включаючи антикорупційний суд. По інсайдерській інформації, понад 40 народних депутатів зараз поїхали в Сполучені Штати Америки на молитовний сніданок. До речі, економістам би порадив вивчити питання, а можливо краще сюди запросити президента Сполучених Штатів, це дешевше вийде. І люди будуть на роботі, і молитовний сніданок відбудеться. Солодке життя пообіцяв вітчизняним аграріям український уряд. На сьогоднішньому засіданні Кабміну ухвалили рішення про суттєві дотації для фермерів. За словами прем'єра Володимира Гройсмана, допомога надходитиме у вигляді доступних кредитів та адресних дотацій. Направляємо 2,5 мільярди гривень на будівництво в країні молочно-товарних комплексів, ферм, господарств, в яких люди самі вирощують велику рогату худобу. І ми кожній такій родині, то кожному такому домогосподарству, за кожну голову такої худоби заплатимо в рік 2,5 тисячі гривень. 70% вартості посадкового матеріалу буде компенсовано державою. Єдине питання, щоб цей посадковий матеріал був вироблений в Україні. Фактично, якщо хочеш створити сад, будь ласка. На карантин через грип та гострі респіраторні вірусні інфекції закривають школи по всій Україні. У Києві повністю або частково скасували заняття у 55 навчальних закладах. У Чернівцях від сьогодні припиняють уроки в 11 школах. На вимушені канікули пішли учні у Дніпрі, Луцьку, Миколаєві, Рівному. У Запоріжжі підпоріг наразі не перевищено, проте чиновники вирішили не ризикувати. Школи та дитячі садки у місті будуть зачинені, допоки захворюваність не піде на спад. Це розпорядження також стосується обмеження занять в спортивних секціях, в закладах культури, які перш за все стосуються скупчення дітей в закритому приміщенні. У Києві поліція затримала злодія в законі на прізвисько Гега Озургецький. Це 42-річний уродженець Грузії, який нібито отримав український паспорт у Луганську 4 роки тому. Зломисник збирався керувати в Україні організованими злочинними угрупованнями, а також брав участь у зібраннях кримінальних авторитетів, під час яких йшлося про сфери злочинного впливу. Українське громадянство злодія в законі скасували, а його самого видворили, заборонивши в'їзд на 3 роки. Він намагався в Україні впливати на молодь, втягуючи її в злочинні схеми, схеми злочинної діяльності по кражам з автівок, кражам з квартир громадян.
Людину від самогубства врятували патрульні у столиці. Їм удалося зупинити жінку, яка намагалася вистрибнути з вікна багатоповерхівки. У квартирі перебували її двоє неповнолітніх синів. Патрульні довго спілкувалися з жінкою і нарешті переконали її повернутися до помешкання. Далі у шоковому стані її доправили в лікарню. Мисливцям за деревиною стало тісно у Львівській області. Тепер вони взялися за сам Львів. В місті дерева зникають сотнями. Подробиці у матеріалі наших кореспондентів. Вулиця Миколайчука на кордоні Львова та села Брюховичі. Дістатися сюди можна тільки пішки. Машина по глибокому снігу не проїде. Зелені насадження зрубали близько місяця тому. Всього знищили понад 180 дерев. Раптово заїжджала машина, 3-4 чоловіки зрізали пару дерев і зразу з місця з'їжджали і не було. І так не було, що вони там, наприклад, кожного дня приїжджали, там раз в тиждень, два рази в тиждень, як по погоді, по ситуації вони орієнтувалися. Дуже гарно зрізане, якраз по лініях можна порахувати, скільки мало років. Це десь 30-35 років, ось так приблизно. Верби, ясени, в'язи були абсолютно здоровими, росли по кілька десятків років. Раніше тут були дачні кооперативи, тепер, вважають активісти, район хочуть забудувати елітними котеджами. Зараз побудують дорогу і почнуть забудовувати ось цей дачний кооператив. Тут вже майже немає, дуже рідко де є хтось там займається якимось садівництвом і всім іншим. А це все продають і думаю, що тут скоро виросте якісь 5 років дуже гарний квартал. Ну, міська рада мала контролювати, бо то на території є, Шевченківська адміністрація, вони ж там знають. Їхня територія, вони там зобов'язані. У Львівській міськраді підтверджують, дійсно планують будувати тут дорогу. Але це в далекій перспективі. За найскромнішими підрахунками активістів, щоб прокласти 3 кілометри асфальту і зробити тут 2 смуги руху, потрібно спиляти ще щонайменше 300 дерев. Але жодних дозвільних документів на вирубування не видавали, запевняють у мерії. Рано чи пізно вирубку там потрібно було би зробити. Але знову ж таки, в відповідній процедурі мала бути би виділена земельна ділянка під наше комунальне підприємство, яке буде займатися облаштуванням дороги, отримує відповідні дозволи. У поліції відкрили кримінальне впровадження за фактом крадіжки близько 180 дерев. Активісти надали правоохоронцям фотографії з номерами машин, які вивозили незаконне зрубане. А значить, знайти тих, хто стоїть за знищенням здорових дерев, цілком реально, якщо, звичайно, захотіти. Ольга Клюєва, Галина Якушка, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Далі новини з-за кордону. Україна може допомогти Молдові досягнути компромісу у питанні Придністров'я. Про це заявив тимчасово відсторонений від посади президента країни через свою проросійську позицію Ігор Додон в інтерв'ю Радіо Свобода. Мовляв, Україна – важливий партнер у рамках переговорів 5+2 і від позиції Києва багато що залежить. Нагадаю, здебільшого російськомовне Придністров'я проголосило незалежність від Молдови 92-го року. Суверенітет регіону, який має суттєву підтримку Росії, не визнав ніхто в світі. Придністровську проблему намагаються врегулювати і досі. Міжнародні переговори відбуваються в форматі 5+2. Це Молдова, Придністров'я, Росія, Україна та ОБСЄ, плюс спостерігачі від США та ЄС. Росія намагається втрутитися в майбутні вибори до Конгресу США. Про це державний секретар Сполучених Штатів Рекс Тілерсон заявив в інтерв'ю телеканалу Fox News. Зокрема, сказав, Америка добре підготовлена до диверсії з боку Кремля. Але якщо Москва захоче вплинути на перебіг виборів, уникнути цього буде майже неможливо. Серед іншого, політик засудив діяльність російського уряду в Сирії та підтримку режиму Асада. Ну і, власне, у столиці Сирії, в Дамаску, російське торговельне представництво раптово влучило міна калібром 120 міліметрів. Жертв постраждалих немає, будівля значно пошкоджена. І, нагадаю, Кремль завзято підтримує режим сирійського президента Асада, постачає йому зброю і своїх військових. На території країни розташовані 2 російські військові бази. Не казати «польські табори смерті», не заперечувати злочинів українських націоналістів, не звинувачувати поляків у співучасті в нацистському Голокості. Це поправки до польського закону про Інститут національної пам'яті. Їх напередодні підписав президент Анджей Дуда, а потім скерував закон до Конституційного суду. Там перевірять, чи не суперечать поправки Конституції.
Поправки до закону про Інститут національної пам'яті польський сенат ухвалив вночі проти 1 лютого. Цей документ забороняє звинувачувати поляків у злочинах часів Другої світової війни. Якщо людина публічно вживає термін «польські концтабори» чи визнає участь польської держави в Голокості, їй загрожують штраф або до 3 років ув'язнення, навіть якщо це сказано поза межами країни. Водночас польський Інститут національної пам'яті може взятися і за тих, хто заперечує злочини українських націоналістів. Тобто визвольну боротьбу УПА закон ставить в один ряд зі злочинами нацистів. Попри очевидну суперечливість документу, Дуда зазначає, мовляв, у жодному разі немає наміру порушувати право людей на свободу слова. Натомість хоче захистити польські інтереси. Я думаю, що це рішення захищає польські інтереси і зважає на вразливість людей, для яких пам'ять про Голокост є надзвичайно важливою. Я не хочу, щоб хто-небудь сумнівався у своєму праві на свободу слова. Думки польських депутатів стосовно закону розділилися. Одні вважають його доцільним, здебільшого члени провладної партії «Право і справедливість». Натомість опозиціонери кажуть, ухвалення призведе до погіршення відносин з Ізраїлем, які без того доволі складні. До речі, після ухвалення законопроекту Тель-Авів уже скасував низку зустрічей із польськими політиками, розчаровані рішенням президента Польщі у США. На сайті Державного департаменту Сполучених Штатів оприлюднили таке повідомлення. Сполучені Штати Америки розчаровані тим, що президент Польщі підписав закон, який передбачає кримінальне покарання за приписування нацистських злочинів польській державі. Його ухвалення негативно позначиться на свободі слова та наукових дослідженнях. Хвилі обурення дії Дуди викликали і в Україні. Президент Петро Порошенко назвав закон неприйнятним, таким, що шкодить стратегічному партнерству між обома державами. Складається враження, що польські парламентарі на державному рівні займаються антиукраїнською політикою, що має своїм наслідком шовіністичну риторику, фізичні напади на українців, руйнування і поплюження українських пам'ятників на могилах в Польщі. Такий закон закриває шлях до відвертого діалогу, вільного обміну думками та академічної свободи. І саме тому такий закон викликав обурення не лише в Україні, а в Сполучених Штатах, Ізраїлі та країнах Європи. Чи буде Київ вживати якихось заходів у відповідь на такий крок сусідньої Польщі, наразі невідомо. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Фондові індекси на азійських біржах обвалилися добу тому слідом за Dow Jones'ом. Після учорашнього падіння американського ринку інвестори почали масово скидати свої акції. І найбільше знизився японський індекс Nikkei на 7%. Проте незабаром він частково відновив втрачені позиції. Нагадаю, напередодні індекс Dow Jones'а раптово обвалився. Найбільше від часів кризи 2008 року. І багатії світу втратили за день 114 мільярдів доларів. Серед них, зокрема, засновники Facebook Марк Цукерберг, мережі Amazon Джеф Безос та Microsoft Білл Гейтс. Землетрус зруйнував готель на Тайвані. Стихійне лихо магнітудою 6,4 завдало удару неподалік портового міста Хуаляню у східній частині острова. Згодом сталося ще близько сотні поштовхів. Пошкоджені кілька будівель. Місцева преса повідомила про 2 загиблих. Під завалами залишається близько 30 людей, ще понад 100 постраждали. Повінь на індонезійському острові Ява через сильні дощі залило місто Богор, розташоване за 60 кілометрів від столиці Джакарти. Вулиці перетворилися на річки з багнюкою, спровокувавши зсуви ґрунту. 2 людей загинули, 8 зникли безвісти. Місцева влада відселила із зони стихійного лиха близько 6,5 тисяч людей, а рівень небезпеки підняли до найвищого. Потужний вибух прогримів напередодні ввечері в Баку. За попередніми даними, інцидент стався на території заводу радіообладнання Міноборони Азербайджану, а саме на складі піротехнічних матеріалів. Вибух спричинив пожежу, яку рятувальникам удалося загасити приблизно за годину. Інформації про загиблих і постраждалих немає. Драматичний порятунок на воді у Великій Британії. Берегова охорона допомогла дістатися із затопленого авто жінці. Інцидент трапився у графстві Камбрія на півночі Англії. Через приплив залило берегову лінію і автівка британки повністю занурилася в воду. Коли човен рятувальників наблизився до жінки, вона вже стояла на даху машини. Постраждало з переохолодженням доправили до лікарні.
Македонія готова змінити свою назву заради примирення з Грецією. Про це заявив прем'єр-міністр країни Зоран Заєв. Відтак, якщо сторони досягнуть компромісу, держава може отримати назву Північна Македонія, Нова Македонія або ж Верхня Македонія. Глава уряду зазначив, залагодити суперечку з Грецією вкрай важливо, адже саме вона в майбутньому може завадити Македонії вступити до ЄС і НАТО. І нагадаю, в Греції сусідню державу називають виключно Скоп'є, як македонську столицю. Назва Македонія, на думку греків, історично належить регіону на півночі їхньої країни. Запальна самба, традиційна бразильська кухня та дорогі костюми. Ріо-де-Жанейро готується до легендарного щорічного карнавалу. Якою ціною дається організаторам яскраве дійство, дізнаєтеся з наступного сюжету. Свято наближається. Лічені дні залишилися до старту найяскравішої події року в Бразилії. Фестиваль запрошує усіх охочих уже цієї п'ятниці. Дійство триватиме 5 днів. Невід'ємна частина заходу – парад вуличних музикантів, об'єднаних у так звані блоки. Усього близько 400 музичних груп пройдуть знаменитим проспектом Самбадром, створеним спеціально для карнавалів. Для багатьох учасників фестиваль – це можливість уперше заявити про себе широкому загалу. Ми були просто аматорами, які виступали на невеликих парадах. А зараз ми вирішили створити власний гурт і позмагатися на фестивалі. Я вважаю, що ми досягли неабиякого успіху. Успіх, однак, має свою ціну. Держава не фінансує фестиваль. Чималі гроші йдуть на підсилення звукових систем. А що вже й казати про заходи безпеки. Організатори визнають, знайти приватних спонсорів не так просто. Особливо під час економічного спаду у Бразилії. Тому вимушені брати плату з музикантів за участь у фестивалі. Загалом виступ кожного блоку оцінюють у понад 20 тисяч доларів США. Кожен із нас виступає добровольцем, тому гроші ми розподіляємо на всіх. Люди і не уявляють собі, як фінансується фестиваль. Цього року у нас не буде жодних спонсорів, тому ми створимо свято власними силами. Щорічно фестиваль приймає у себе близько мільйона туристів з усіх куточків світу. Глядачі побачать виступи бразильських шкіл самби та кізомби. Головною ж подією стане костюмований парад. Ірина Іванова, Єлизавета Журавель, новини телеканал Інтер. Цікава олімпіада. Підступний кишковий вірус шириться олімпійським Пхьончханом. Кілька десятків охоронців, які працювали на спортивних об'єктах, уже в лікарні. Від роботи відсторонили понад 1000 співробітників охоронних компаній. Їх замінили військовими. Фахівці екстрено перевіряють воду і харчі, обстежують персонал. Лікарі кажуть, симптоми недуги зникають за 2 дні. Оркестр із КНДР прибув на зимову олімпіаду до Південної Кореї. Судно зі 140 музикантами на борту пришвартувалося в порту Мулко на східному узбережжі. Щоправда, гостей із КНДР зустріли не надто тепло. Акцію протесту, плакатами з перекресленими зображеннями диктатора Кім Чен Іна та південно-корейським гімном. Над олімпійським Пхьончханом тим часом замайорів український прапор. Його урочисто підняли в олімпійському селищі. Це традиційний захід, який символізує готовність національної команди до змагань. Також за традицією президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка залишив підпис на стіні олімпійського перемир'я. Офіційна церемонія відкриття ігор відбудеться вже у п'ятницю, 9 лютого. Цього ж дня атлети розпочнуть боротьбу за медалі. Україну на олімпіаді представляють 33 спортсмени. Найпотужніша ракета у світі стартувала, діюча ракета у світі стартувала з космічного центру Кеннеді у Флориді. Це надважка Falcon Heavy компанії SpaceX. Апарат вирушив на еліптичну орбіту, яка простягається навколо Сонця і перетинається з орбітою Марса у певній точці. Falcon доправив у космос особистий автомобіль засновника компанії Ілона Маска, вишневий електрокар Тесла. Він уже перетнув... Він уже вирушив у космос. 3 перших ступені ракети повернулися на Землю. Щоправда, один розбився під час посадки. У запуску допомагала і Україна. Українські авіалінії «Антонов» надали свій літак Ан-124-100 «Руслан» для перевезення ракетних складових. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося о 17 годині 40 хвилин, як завжди. І поговоримо, як завжди, про події дня в цілому. На все добре.